Вітаю вас в ефірі. Програма «Цей день» з новинами вівторка, 5 жовтня. В студії Юлія Вітряк. Починаємо з таких тем. Чверть доби без мереж. Все, хто були зв'язані іменно з бізнес-кабінетами Фейсбука, понесли огромні убитки. Користувачі по всьому світу на кілька годин втратили доступ до Фейсбук та інших платформ компанії. Електронні рецепти на інсулін. Врач создає йому план лічення. Що варто знати криворізьким пацієнтам з цукровим діабетом? Активний індустріальний. Взяли на себе обов'язки провести реконструкцію всіх мікрорайонів міста за 5 років. У місті продовжується проєкт із створення комфортного простору для мешканців усіх житломасивів. Без постів, сторіс та лайків майже на 6 годин залишилися користувачі Facebook, Instagram і WhatsApp. Тривалий час інтернет-платформи не працювали. Це не лише засмутило мільйони людей, а й спричинило значні збитки. Зокрема, бізнесу, що використовує Facebook для входу в інші сервіси, як-от інтернет-магазини. Причини вимушеного мережевого локдауну та настрої юзерів в нашому сюжеті. Коронавірус, біткоін, політичні розслідування від Пандори. У понеділок увечері найбільш гучні та резонансні теми відійшли на другий план. Головними ньюзмейкерами початку тижня стали Фейсбук, Інстаграм і Ватсап. У роботі популярних інтернет-платформ виник збій, а мережею почали ширитися чутки щодо ймовірних причин соціально-мережевого апокаліпсису. Было много причин, начиная от спутника, да, что спутник там загорелся и все произошло ужасно и так далее, заканчивая тем, что слетели ДНС. Да, чем это чревато? Тем, что работники, те, которые работают там в Facebook и в Instagram, они не могли попасть вплоть до того, что в свои офисы и починить, что происходило. Вечір без соцмереж спричинив серйозні збитки засновникові сайтів Марку Цукербергу. Йдеться про мінус кілька мільярдів доларів активів і відтік юзерів на інші платформи. Менший, але теж відчутний удар по кишені відчули і прості користувачі. Ті, хто займалися рекламою, Facebook, Instagram, да, тобто всі, хто були зв'язані іменно з бізнес-кабінетами Facebook, да, понесли огромні убитки. Вплоть до того, що 15 часов крутилась реклама, да, вона списувала гроші і нікому вона не показувала. Соответственно, аудиторія не приходила по этой рекламі, тому що куди було приходити. Збитки не матеріальні, а репутаційні також на часі. Майже моментально в інтернеті почали розкручувати новину про витік конфіденційних даних користувачів. По офіційним даним нам ніхто об этом не розкаже. Это раз. А второе, я не думаю, що це був большой, огромний слив інформації. Да, звісно, где-то там написано, що на даркнеті є бази нових пользователей і так далі. Но я думаю, що це просто дезінформація і фейк, тобто хайп на волні якраз цього інциденту. Форс-мажорна ситуація посіла місце топ-теми на всій земній кулі. Окрім серйозних коментарів, у мережі розгорілися змагання дотипів і тролінгу. Градус розжарювання спробували знизити у Фейсбук. Корпорація оприлюднила офіційну заяву, в якій причиною інциденту назвали проблеми з конфігурацією маршрутизаторів, що не могло призвести до витоку особистих даних. Збій у роботі Фейсбук став наймасштабнішим з 2019 року, коли платформа лягла майже на добу. А люди були змушені згадувати, як це – проводити вільний час без постів, лайків і шерів. Олег Ендриксон, Владислав Талалай. Цей день. У Кривому Розі 45 нових випадків ковіду, стільки ж і одужань. Померли 4 людини віком за 50 і 70 років. Наразі в місті з діагнозом коронавірус понад 1400 пацієнтів. Близько пів тисячі хворих отримують кисень. Ліжка в ковідних відділеннях завантажені на 54%, понад 900 криворіжців з підтвердженим ковідом під амбулаторним наглядом сімейних лікарів. Як повідомляє міський протиепідемічний штаб, повний курс вакцинації пройшло більше як 86 тисяч мешканців міста. Небезпечні ігри. В одному з сіл Зеленодольської об'єднаної територіальної громади стався нещасний випадок. 9-річна дитина зірвалась із верхнього поверху недобудованої споруди. Нині хлопчик у лікарні. Хто винний у цій пригоді, уже шукають відповіді у поліції.
До поліції надійшло повідомлення про нещасний випадок, який стався на території Криворізького району. Прибувши на місце події, правоохоронці встановили, що 9-річний хлопчик впав з 4-го поверху недобудови. З травмами дитину було доставлено до 8-ї міської лікарні. Наразі вказаний факт зареєстровано, правоохоронці з'ясують обставини події, після чого буде прийнято законне рішення. З початку жовтня пацієнти з цукровим діабетом отримують інсулін за програмою «Доступні ліки». Вона передбачає виключно електронне оформлення рецепта, за яким людина зможе отримати препарати в будь-якій аптеці, яка працює за цією програмою. Впізнати таку аптеку можна за наліпкою інсуліни. Як отримати електронний рецепт, розкаже Надія Шевченко. Серед пацієнтів у черзі на прийом до ендокринолога є хворі на цукровий діабет. Для них життєво необхідно приймати інсулін-препарати. Раніше вони щомісяця зверталися до лікаря-ендокринолога за рецептом. Тепер процедура дещо інша. Однак ажіотажу ці зміни не спричинили, кажуть у третій міськлікарні. За напрацьованим алгоритмом, значна частина їхніх пацієнтів цими препаратами забезпечена на місяць наперед. Я очень благодарна руководителям города, которые на своих плечах тянули субвенции, программу обеспечения наших больных бесплатными препаратами инсулина. Благодаря этой субвенции на сегодняшний день люди обеспечены инсулинами по нашему району обслуживания, а у нас в районе обслуживания 520 человек. Таких пацієнтів. Із них на сьогоднішній день 318 пацієнтів, у яких є інсулін до кінця октября, початку ноября місяця. Це 61% практично люди, які на сьогоднішній день обезпечені. З 1 жовтня інсуліни перейшли до переліку доступних ліків. Придбати їх можна в кожній аптеці, що працює за цією програмою. Тепер тільки за електронним рецептом. На перші 3 місяці його виписує ендокринолог, а продовжити може і сімейний лікар. За словами Ольги Волинець, на сьогодні є рецепт, уже отримали близько 20% інсулінозалежних. Щоб виписати сьогодні рецепт, треба, щоб больной прийшов в кабінет к врачу. Врач создает ему план лечения. В план лечения закладывается все, от диагноза до тех препаратов, которые надо впоследствии выписывать. С этим планом лечения больной может потом обращаться не только к врачу-эндокринологу, но уже и к семейному врачу, и там будут ему автоматически выписываться приписанные ранее препараты. Это очень удобно и, наверное, для больного тоже. Однак незручно інше, зауважують хворі у черзі. Процедура виписки електронного рецепта на препарати інсуліну займає з півгодини, а то й більше. Адже необхідно отримати та підтвердити різні комбінації цифр, які приходять на телефон хворого. Завершальне цифрове СМС-повідомлення дозволяє отримувати інсуліни без прив'язки до місця реєстрації пацієнта в будь-якій аптеці. Зручність нововведення і в тому, що відтепер інсулін призначається ендокринологом одразу на 90 днів. Надія Шевченко, Денис Захаров, «Цей день». Міська влада, експерти та мешканці розпочали розробку нового, вже другого проєкту з реконструкції мікрорайонів міста. Після 4-го зарічного зміни прийдуть на мікрорайон «Індустріальний», а далі і в усі житломасиви Кривого Рогу. Модель майбутнього комплексного благоустрою мешканці «Індустріального» обговорили з міжнародними експертами з урбаністики. Створення комфортного простору для мешканців усіх мікрорайонів. Такий масштабний проєкт реалізується у Кривому Розі. В об'єднаній програмі Вілкула Павлова ми чітко взяли на себе обов'язательство провести реконструкцію всіх мікрорайонів міста за 5 років, за час каденції Константина Юрійовича. В прошлом году було повністю розроблено макет, яким образом ми це будемо робити, і почали з Заречного, 4-го Заречного. Там уже очень много работ сделано, работы идут и сейчас, но в следующем году будет еще несколько микрорайонов. Но для того, чтобы начать вот прямо с марта, должен быть проект, должен быть макет, необходимо провести все, что надо, тендерные процедуры и так далее. Потому сегодня началась большая встреча с людьми.
На індустріальному відбулася перша з низки запланованих зустрічей у форматі воркшопу. Такий підхід застосовують польські та німецькі фахівці з урбаністики, реалізуючи подібні проекти. Жителям пропонують самим визначитись, що саме має змінитися в їхньому мікрорайоні. Какой-то парк, может быть, даже была школа, обязательно стадион для детей, потому что его нет. Ну, что-то такое, не знаю, интересное, чтобы было весело, чтобы главное, он не был спальным. Хотелось бы, конечно, чтобы было хорошее озеленение. Освітлення, да, вечором пройтися, то де-не-де горять плафони, щоб не боятися за свою безпеку. Так, як ви захотите, яким образом буде спроектировано, так це потім і буде построєно. И большое спасибо всем жителям индустриального, кто сейчас вот после работы, а уже 7 часов вечера, нашли возможность прийти и поработать над моделью, каким они видят свой прекрасний мікрорайон. Активність мешканців – запорука результативності проєкту, вважають експерти-урбаністи. Ми навчалися у Польщі цих європейських цінностей в розумінні, як включати людей в управління містом, як включати їх в управління районами, мікрорайонами, своїми вулицями, будинками. Чому? Тому що там, де люди включені, там якість краща різних рішень, і ці рішення, вони завжди вирішують реальні проблеми, а не думки з чиновнича, з кабінетів. Тому як я приїжджаю тут допомагати в цих проєктах, тобто я звертаю увагу переде все над включенням мешканців в управління проєктом. Пропозиції щодо покращення благоустрою мікрорайону вже надійшло багато. Люди прагнуть змін і хочуть, аби їх почули. Ми проводимо на першому етапі послідовно три форми. Спочатку ми зайшли з експрес-опитуванням, воно дещо розширене. Тобто, якщо ми на зрічному робили 200 зріз респондентів, то тут ми вже робимо 600 респондентів. Потім ми проводимо воркшоп. І після воркшопу через тиждень вже йде розголос про початок програми. Ми починаємо контрольний зріз за результатами воркшопу. Валерій Кожухар, Олексій Васильченко. Цей день. Далі у програмі «Цей день» будуть такі теми. Кіло ртуті просто неба. Зібрана загальна кількість ртуті з домішками вагою близько 1 кілограму у скляну колбу. На вулиці Соборності криворізькі рятувальники сьогодні збирали ртуть. Покоління мудрості. В душі я чувствую молодим. За день до 30 кілометрів пробігаю. У Палаці культури «Мистецький» організували свято для криворіжців старшого покоління. Царська персона. Цю граціозну дівчинку звуть Еліна. На фермі тварин у парку Дубки оселилось левеня, від якого відмовилась мати левиця. Сьогодні криворізькі рятувальники у металургійному районі зібрали більше кілограма ртуті. Небезпечну знахідку близько 10-ї ранку виявив перехожий на вулиці Соборності. Він же і викликав на місце пригоди фахівців ДСНС. По прибуттю до місця події особовим складом підрозділу було огороджено місце події, проведено демеркуризацію забрудненої поверхні на площі 1 метр квадратний, тобто зібрано ртуть, і оброблена дана ділянка мильно-содовим розчином. Також все збирали за допомогою шансових інструментів. Було зібрано загальну кількість ртуті з домішками вагою близько 1 кілограму у скляну колбу та передано представнику комісії ТЕП та НС металургійної районної ради для подальшої утилізації. І знову спочатку. У Жовтневому райсуді розглядають резонансну справу діда Михея. Жителя Центрально-міського району винувачують у вбивстві 4 людей та у незаконному поводженні зі зброєю. За матеріалами слідства, у жовтні 2018-го їхні тіла правоохоронці виявили на присадибній ділянці приватного будинку, який орендував літній чоловік на прізвисько Дід Михей. На черговому закритому засіданні у понеділок змінили склад колегії, тож розгляд справи почали наново.
У зв'язку зі зміною складу суду, закінченням повноважень одного із членів колегії суддів, було задоволено клопотання захисника обвинуваченого про здійснення судового розгляду справи спочатку. Під час судового засідання, яке відбулося 4 жовтня 2021 року, було оголошено обвинувальний акт, захисник обвинуваченого виступив із вступною промовою. Після цього суд перейшов до дослідження письмових доказів справі та відеозаписів. Наступне судове засідання призначено на 6 жовтня. Сьогодні в Саксаганському районі вітали представників старшого покоління. До Палацу культури «Мистецький» запросили людей поважного віку, в декого за плечима вже понад 95. Ветеранам дякували за багаторічну працю для свого району і міста. Вікторія Добровольська поспілкувалась з учасниками свята. Якщо молодість – це весна, то осінь порівнюють зі старшим віком. Сьогодні захід у Палаці культури «Мистецький» присвятили Міжнародному дню людей похилого віку та Дню ветеранів України. Свято ініціювали депутати Саксаганської райради від блоку Вілкула «Українська перспектива». У залі зібрались представники найстаршого покоління криворіжців. Це люди щирі, наполегливі, талановиті, креативні, і які майже до сих пір на благо працюють в своїх організаціях. В Саксаганській районній організації Товариства Червоного Хреста України, Союзу чорнобильців Саксаганського району, Союзу ветеранів Афганістану в Саксаганському районі, Союзу в'язнів Великої Вітчизняної війни в Німеччині. Сьогодні 250 таких зрілих людей і 8 з яким майже 95 років. Свято розпочалося з поздоровлень шановних гостей та нагородження тих, хто зробив значний внесок у розвиток рідного району. Тут сьогодні зібрались люди різних професій в прошлом. Така є армія ума, совєтчиків, помічників нам, молодим, в наших ділах. Огромне вам спасибо за те, що ви є з нами. Я вам желаю як можна більше, довше жити, здоров'я. Пусть ваші діти вам чаще дзвонять. Пусть вам приводять чаще внука. За активну громадську діяльність та багаторічну працю представникам золотого віку вручили нагороди. Я корінна криворожанка. Тут родилась. Тут мій батько 100 років назад з лишнім родився. Я родилась, діти, внуки і вже четверо правнуків. Работаю 23 з лишнім года в ветеранській організації на общественній. Я тільки постійно бачила заботу. Здаватися не треба. Я от 96-літник привела учасників бойових дій тут. От вони мене знають і в лицо. Вони мені просто вже як рідні. Я вже без них жити не можу. Був 86-му в Чорнобилі, август місяць. В душі я чувствую молодим, за день до 30 кілометрів пробігаю. В своє время і на коляски їздив, і на костелях ходив. Здоров'я – саме головне, а остальне все буде. Вікторія Добровольська, Владислав Талалай. Цей день. У товаристві тварин – царська персона. Столична леді і сімейства котячих обживається на кінній фермі у парку Дубки. Піклування, любові та усіх необхідних умов для комфорту отримує вдосталь, запевняє названий батько тваринки і власник ферми. Познайомилися з левицею Еліною і наші журналісти. Полюбляє їсти, вміє муркотіти і не відмовиться добряче поспати. Цю граціозну дівчинку звуть Еліна. І віднедавна серед усіх тутешніх звірів вона здобула титул цариці савани. Діва за гороскопом, лев за народженням. Еліні трохи більше місяця. Щойно вона з'явилася на світ, мати-левиця відмовилася відмаляти. Тож левеня забрали до притулку. Подарувати нове життя тваринці вирішив Ігор. Поїхав за ній в Київ. От, взяв. З питомника її нам предоставили. Сказали, що це южноафриканський мишолов. Да я как-то ее заметил в Инстаграме. Там есть страничка приюта. Они ее выложили, то есть искали ей хозяина. Вот. И я так долго думал. Потом она мне приснилась. И я поехал там через два дня забрал ее. Після чого, як і годиться справжній леді, у Еліни почалися дівчачі клопоти. Зокрема, вибір нового вбрання. Як виявилося, вона ще та модниця.
зростає у любові і піклуванні свого господаря, який сам себе називає хрещеним батьком для тваринки. А головне – у належних умовах для існування королівських звірів. Як розповідає Ігор, ранок починається з гігієнічних процедур. Після – прогулянки містом. Утром вона зі мною їздить. Порой оставляю там на своих помощников. Вот. А так вот целыми днями вот тут на мешках на площадке спим. Ну, мячика гоняем. Из дрессировщиков, да, вот в Крыму там есть у нас известные зоопарки, то там говорят, что до 9 месяцев она должна быть на руках. То есть, да, то есть, поэтому 24/7 на руках. Для того, чтобы она не была опасна для меня. Познайомитися з екзотичною африканською левицею охочих багато. Юлія і Оксана на фермі вперше. Кажуть, вражень багато, та найбільше емоцій викликала саме Еліна. Супер враження, вона така чудова, лагідна, ніжна, як дитинка. Нам дуже сподобалось. Дуже вражені, так сподобалось, що не буду мити руки. Пахне молочком, такий аромат дуже смачний, приємний. Погратися, сфотографуватись і навіть погодувати. Цей перелік актуальний щоденно. Утім, у вихідні тут діють певні правила. На ігри відводиться лише година. І тільки у тому випадку, якщо тваринка захоче йти на контакт. Тож насолодитися товариством левиці можна, якщо упіймати той самий момент. Юлія Вітряк, Іван Баранов. Цей день. Дізнатися більше про нове життя молодої левиці Еліни та познайомитися з усіма мешканцями кінної ферми парку Дубки наші глядачі зможуть у неділю у програмі «Постфактум». У Криворізькому ботсаду підготовка до балу «Хризантем». Пік квітування осінньої квітки припаде цьогоріч на Покрову. А ось відкриття квітучого балу відбудеться вже цієї суботи. Фахівці ботсаду запрошують криворіжців у гості, не забувши перед цим добре зарядити телефон на знімки чи прихопити фотоапарат. Остання квітка, яка збирає в себе всі такі літні, осінні фарби. Маємо майже 100 сортів, дуже різноманітні, від сніжно-білих до темно-червоних. 9 жовтня буде проводитись відкриття балу «Хризантем» і пропонується всім відвідувачам по зниженим цінам відвідати ботанічний сад – це 20 гривень квиток. Всі пільгові категорії пенсіонери до нас проходять безкоштовно за наявності відповідних документів. Минулого року восени за весь період квітування хризантеми нас відвідало більше 15 тисяч жителів і гостей міста. Всіх запрошуємо, ми будемо всі раді. Такими були новини цього дня. Зустрінемося завтра у звичній порі на телеканалі «Рудана». Залишайтеся на позитиві та бережіть себе.